Ноткоін – монета, яка наробила галас у просторах інтернету останнім часом. Здається, про неї говорять абсолютно всі. Тому в цьому відео пропоную розібратись, чи варто купляти ноткоін, якщо ще не встиг його придбати, скільки можна буде заробити з 10 мільйонів монеток, і як продати ці монетки максимально вигідно. Я детально вивчав цей проект протягом останніх 4 тижнів і дам вам відповіді на всі ці запитання. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, що ж буде з ціною ноткоїна найближчим часом. Що таке цей ноткоін? Коротко для глядачів, які не знають, що таке ноткоін, але хочуть на цьому заробити. Ноткоін – це криптовалюта, мемкоін, яку можна було добувати абсолютно безкоштовно в грі в месенджері Telegram. І за виконання завдань всередині цієї гри та запрошення друзів можна було отримувати бонусні монетки. Наразі добувати ці монетки вже не можна, але її можна купити після потрапляння на біржу, тобто після лістингу, і заробляти на рості її ціни. Чому треба звернути увагу саме на ноткоін серед тисяч інших криптовалют? Це перший проект на блокчейні Тон, який досягнув такої популярності. Тон – це монетка, яка використовується в екосистемі Телеграма, месенджера, яким користується біля 1 мільярда користувачів. На вашому екрані ви бачите всю екосистему монетки Тон, і як я багато разів говорив у відео, коли ціна Тона була ще по 2 долари, зараз ціна 5 доларів, цей проект буде стріляти дуже сильно, тобто рости в ціні. Відповідно, наразі найпопулярніший проект, окрім самої монетки Тон, є монетка Ноткоін. До того ж, це найпопулярніший мемкоін в екосистемі Тон. А саме мемкоїни зараз в тренді і сильно ростуть в ціні. Dogecoin, Pepe, Floki та багато інших мемкоїнів, які виросли на 500, 600 або 1000%. Як обіцяли розробники цього проекту, лістинг, тобто початок торгівлі цієї монетки на топ-біржах, почнеться одночасно з халвінгом біткоїна в один день 20 квітня. Очікується, що лістинг відбудеться на основних криптобіржах, головним чином на біржі Bybit. Якщо ви хочете торгувати, купляти або продавати цю монетку, то посилання на реєстрацію є в описі до цього відео. Як продати ноткоін? Продати ноткоін зараз можна лише у ваучерах, які ви могли обміняти на 10 мільйонів монеток у самій грі Ноткоін. Продати ці ваучери можна через платформу GetGames. Це виглядає таким чином. Переходячи на платформу GetGames, вам треба під'єднати свій гаманець, перевести сюди свої ваучери і продати комусь, хто захоче купити ваш ваучер, на цій платформі. Як ви бачите, зараз є дуже велика пропозиція цих ваучерів. Якщо ми подивимось на історію, на початку торгів ви могли продати свій ваучер орієнтовно за 77 тонів. Враховуючи ціну тонкоїна на зараз, це 5-6 доларів, ви могли продати свій ваучер за 300-400 доларів. Але, як ви бачите, згодом ціна впала до спочатку до 8 тонів, і наразі ціна одного ваучера, тобто 10 мільйонів монеток, знаходиться по ціні 12 тонів. І як ми можемо подивитися з історії торгів, актуальна ціна за 10 мільйонів монеток, тобто за один ваучер, орієнтовно 66-70 доларів. Також були чутки, що можна продавати самі монетки на примаркеті біржі Bybit до лістинга. А якщо ви знаєте, як це зробити, напишіть про це нам в коментарях. Що буде з ноткоїнами, які не обмінялись на ваучери? Перед тим, як я розкажу, що буде з монетками, які не конвертувались у ваучери, я попрошу вас поставити лайк, щоб це відео побачило якомога більше глядачів, та підписатись на наш канал, щоб не пропускати огляд актуальних подій та точні прогнози для ринку криптовалют. Прогноз для ціни ноткоїна розкажу вже за декілька хвилин. Тож, що буде з ноткоїнами, які не обміняли на ваучери? Наразі є тільки одне оголошення від команди Ноткоін, і воно дає велику впевненість всім учасникам, які не встигли обміняти свої монетки на ваучери, що не все втрачено. Що ж сказано в цій заяві? Наразі застосунок ноткоїна виглядає таким чином, і тут є багато підказок. Особливо нам цікаво обмін балансу на монетки NOT. Перейшовши за посиланням, ми потрапляємо на цю статтю, де головним чином нас цікавить цей абзац. Де і коли буде оголошено деталі лістингу? Як ви бачите, команда заявляє, що додаткові відомості про виведення токенів на біржі та їх обмін на тон для надсилання через мережу тон будуть оголошені каналі проекту. Тобто, з великою ймовірністю, ваші ноткоїни можна буде конвертувати в тонкоїни, перевести на біржу і знову купити ноткоїни, якщо ви цього захочете. Або, скоріше за все, ноткоїни дозволять виводити напряму на біржу і продавати там, або просто виводити на гаманці і зберігати цю монетку на ваших гаманцях. Для того, щоб продати її, можливо, по вигіднішій ціні. Як можна заробити на ноткоїн, якщо ти його не видобував? Поки велика кількість людей витрачала багато часу, щоб добути ці монетки ноткоїн, виконати
виконати завдання, ми зі спільнотою Bystel Crypto Alerts зробили справжні ікси на монетках, які росли в цей час. Наприклад, Флокі виріс в 15 разів від нашої точки купівлі, Пепе виріс в 12 разів, WorldCoin в 10 разів. І це ще не всі приклади нашої результативності в спільноті Bystel Crypto Alerts, спільноті, де ми надаємо рекомендації на купівлю кращих альткоїнів з найбільшим потенціалом росту та біткоїна. І якщо буде можливість заробити на надкоїні десятки іксів, то ми постараємось це зробити. Як нам це вдавалось? Я знаходив альткоїни з найбільшим потенціалом росту і давав рекомендацію на купівлю більш ніж 300 учасникам Bystel Crypto Alerts. Звісно, такі покупки ми робили в найпридатніших до цього точках, тобто перед тим, як біткоін почне рости. Наприклад, як виглядає ця рекомендація? У нас є секція Bystel Crypto Alerts, де є секція Gems Alerts. І, як ви бачите, так виглядає рекомендація. Назва монетки, наприклад, WorldCoin, його ціна та відсоток депозиту, який вам треба використати. Ви використовуєте 5 хвилин для того, щоб перевірити групу і купити альткоїни з найбільшим потенціалом росту. Якщо ви хочете спробувати зробити з нами на ринку криптовалют, то в описі до цього відео є посилання на спільноту Bystel Crypto Alerts. Заповнивши форму, ви зможете приєднатись до нас. Приєднавшись до нас, ви отримаєте можливість заробляти на рості ціни біткоїна та спробувати заробити ікси на альткоїнах з найбільшим потенціалом росту. Посилання в описі до цього відео. Тож, відповідаючи на запитання, як можна заробити на ноткоін, якщо ви його не добували, не отримували ваучери, все дуже просто. Найкращим варіантом для людей, які не хочуть купляти ваучери і не добували монетку у грі, буде варіант купити ноткоін після лістингу на біржі і спробувати заробити на рості ціни монетки. Що може бути навіть більш прибутково, ніж добувати саму монетку в застосунку або купляти ваучери? Прогноз ціни ноткоін, коли купляти монетки, щоб заробити. Наразі точний прогноз, що буде з ціною монетки, не може дати ніхто. Бо ноткоін ще не з'явився на біржі, тобто не залістився. І ми не маємо історії ціни, по якій можна було б зробити прогноз. Але я поділюсь однією зі стратегій для купівлі альткоїнів, якою я користуюся, і як ця стратегія дозволяє мені заробляти на рості ціни альткоїнів, покажу на прикладі Aptos, монетці, на якій ми дуже гарно змогли заробити. На графіку ви бачите момент лістингу, тобто поява історії монетки. Після лістингу, тобто потрапляння альткоїна на біржу, ми дивимося локальні максимуми. Не рекомендую використовувати тінь першої свічки, шукаємо локальні максимуми. Вони знаходились по ціні $10. Після чого ця монетка впала на 60-70% до своїх мінімумів. Що ми робимо в цей час? При падінні на 70% ажіотаж на монетку спадає, і вона падає в оптимальні зони для купівлі. Особисто я купляв двома ордерами. Один ордер у мене був по ціні близько $5, другий ордер по ціні близько 3,50. І я мав середню ціну купівлі в районі $4. Як ви бачите, після чого ціна альткоїна почала рости дуже сильно і буквально за декілька тижнів виросла на 400%. Тобто ваші інвестовані $100 могли перетворитися в $500, тобто $400 прибутку і $100 інвестованих коштів. Так само може статися і з ноткоїном. Після потрапляння ноткоїна на біржу він може впасти на 50-70%, можливо навіть 80%, і потрапить в оптимальну зону для його купівлі, після чого ми побачимо ріст ціни цієї криптовалюти. Мушу сказати, що такі можливості бувають не так часто, і не всі монетки ростуть так сильно одразу після лістингу, як я показав на прикладі монетки Aptos. Але це один із алгоритмів, який ви можете використовувати для заробітку на бичачому ринку біткоїна. Чому саме бичачий ринок? Бо ця стратегія працює тільки на ньому. Цей алгоритм або стратегія набагато легше, ніж приймати участь у різних активностях, витрачати купу часу і по факту нічого не заробити. Окреме відео з детальним описом цієї стратегії по заробітку на криптовалюті ви можете подивитись тут.